учасники громадських, благодійних та релігійних організацій міста, а також жителі прилеглих будинків саджали берези, липи та сакури. Саджанці були придбані за кошти пожертв містян, зазначив один із організаторів заходу, запоріжець Денис Тарасов. Чоловік розповідає, висаджуючи сьогодні дерева, учасники акції хочуть вшанувати пам'ять тих людей, які загинули у Другій світовій війні. А також за допомогою такого озеленення вони прагнуть відновити сквер. Ми навмисно вибрали цю дату, День пам'яті та примирення, тому що сподіваємося, що в них не вистачить совісті, що вони не вистачить на те, щоб в такий день висаджені дерева на пам'ять тих, хто загиб у Другій світовій війні, щоб їх знищити. Крім того, що День пам'яті та примирення, і ще ж такий лозунг – це ніколи знов, посил до тих, хто вирубує ці дерева, щоб їх вже не чіпали, і щоб дійсно громада відновила цей парк, щоб був розірваний договір оренди, нарешті, щоб міська рада прийняла відповідне рішення. З тих пор, як удалили цей сквер. З тих часів, коли знищили цей сквер, нам тут дихати нічим. Та вікна відчинити неможливо, вийти нікуди. У нашому будинку проживають в основному пенсіонери, працівники металургії, які все життя віддали місту, працюючи на важких роботах. А тепер вони не мають можливості десь посидіти. З того часу, як все було знищено, наш будинок постійно ходить сюди. Садить, поливає. Це не люди, якщо беруть і все нищать. Мій дід був два рази у концтаборі. Це були дуже тяжкі часи, що, мабуть, він просто не вижив би. На той момент йому було 8 років. Саджати дерево, щоб взагалі вся пам'ять про людей, щоб майбутнє покоління знало про це. Я проживаю поряд у сусідньому домі, поряд з тим парком. Саджати дерева – це приємно у будь-який день. Цей день особливо, тому що загинули під час війни багато родичів наших. Це корисний вчинок на честь їх пам'яті. Також під час озеленення скверу збиралися підписи щодо його відновлення та розірвання договору оренди цієї земельної ділянки з фірмою «Land Development». Відповідне звернення планують віддати міському голові Володимиру Буряку та фракціям Запорізької міської ради наступного тижня. Нагадаємо, у Запорізькому сквері імені Яланського в серпні 2018 року вирубали близько 600 дерев. Запорізький бізнесмен Володимир Кальцев, якому належить фірма «Land Development», збирався на місці скверу звести торгівельно-розважальний центр. Судові справи щодо знищення зелених насаджень тривають й досі.